Ну що, шановні українці, прошу хвилиночку вашої уваги. Так як зараз інформація прозвучить досить важлива, про яку ви чули, але це може врятувати вас від нелегальної роботи або ж навіть від депортації. А вашого роботодавця від можливої кари, якщо інспекція праці до нього прийде. Отож, друзі, нещодавно, декілька годин тому, мій товариш Саша Матвіїв зняв інформацію про те, що хто приїхав після 24 лютого 2022 року та працює офіційно, може отримати негативну децизію. Ба більше, його ще можуть депортувати за нелегальну роботу. Але ж в чому полягає нелегальна робота? Друзі, вийшов закон в Польщі після початку вже війни в Україні про те, що всі українці, які приїдуть після 24 лютого, вони можуть працювати без ощадження чи зазволення до праці. Тобто, підписуючи з роботодавцем трудовий договір, умову праці, умову зліцення, вони вже можуть легально працювати. Але ще додатково роботодавець повинен завідомити Ужин праці про те, що іноземець почав працювати. І зробити вони це повинні до 14 днів від моменту підписання трудової угоди. Звісно ж, друзі, багато роботодавців ще не знають такого нюансу, що коли вони зроблять ощадження до праці для працівника, надішлють його в Україну, українець зробить робочу візу та приїжджає до Польщі, то роботодавець зі своєї сторони зобов'язаний підтвердити, чи працівник почав працювати, чи не почав працювати. І в свою чергу, друзі, додатково, знову ж таки, потрібно складати завідомлення до Уряду праці і заповнювати, знову ж таки, це завідомлення. І лише після цього, друзі, ви будете офіційно працювати. І зробити він повинен це, знову ж таки, до 14 днів. Якщо він цього не зробить, йому загрожує кара, якщо прийде перевірка з інспекції праці. А щодо вас, друзі, то ви в цьому випадку, коли не буде цього завідомлення зголошено, ви працюватимете нелегально. І коли ви будете подаватися на карту, роботодавець думатиме, що у вас з документами все окей, тому що у вас є запрошення, він повідомив, підтвердив те, що ви почали роботу, у вас є трудовий договір. Ну що ж тут вже, що придумувати? Так от, друзі, через це ви отримаєте негативну децизію і вас попросять виїхати з Польщі на деяких кілька місяців, а то й років. Отож, друзі, я прошу вас поділитися цим відео з усіма та вимагати у ваших роботодавців підтвердження, завідомлення до Уряду праці, що ви почали працювати. Тобто, що роботодавець зголосив вас до 14 днів. У нього воно повинно бути підшите до ваших документів. Отож, це не складе проблеми, щоб його отримати, якщо він, звичайно ж, повідомив. Всі, хто цього не знатиме, не отримає точно карти побиту на основі роботи. Ба більше, як я вже сказав, що ви можете бути депортовані. Ви чули, скільки вже перевірок проходило по всій Польщі? Це досить важлива інформація, тому діліться з іншими, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати і наступні відео. І дякуємо Саші Матвєєву. Нехай щастить, друзі, все буде добре, якщо будете працювати офіційно.